Слухайте, виступати після Тараса Стадницького – це як заходити до гінеколога після дальнобойщика. Навряд чи вдасться чимось здивувати, знаєте? Але, ну, який-не-який букет приколів назбирався. Тому, як кажуть гінекологи, коли до них приходять семикласники на огляд, добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Слухайте, поплуйте, весна зараз на дворі. Помітили? Хто помітив, що весна? Супер. Час весняних курток на дворі, так. Обережно. Час весняних курток. Поплуйте, хто з вас, коза, в житті така була ситуація, що ви в весняній курці знаходили гроші якісь. Було таке? Поняв. А є люди, які не працюють в гардеробах? Прикол, я жартую. Я просто цього року не знайшов гроші в себе у курці. Не знайшов. Проста причина чому? Я їх просто не поставив. Це дуже просто. Я думаю, блін, прикольно би було собі підняти настрій пізньою осінню і поставив в зимову куртку 500 гривень. Але є одна проблема. Я ніяк не можу про них забути. Я тупо завжди пам'ятаю, що в мене в зимовій куртці є 500 гривень. Не буде вже сюрпризу. Я ще собі думаю, блін, сьогодні буквально готувався і подумав собі, це ж все записується на відео. Навіть якщо я забуду, я буду знати, що в шафі, в спальні, в зимовій курці отут 500 гривень. Не получається. Помітили ще таку штуку, що коли ти відкладаєш якусь суму грошей, потім хочеш здійснити якусь покупку, тобі рівно тої суми не вистачає. Помічали таке? Для тих, хто не помічали, помічаєте щось трохи в житті? Так все життя пройде? Вас стопудово таке було? 500 гривень. Просто, ну, колись 500 гривень. Це було, ну, 500 гривень. Багато. А зараз 500 гривень. Що це зараз? Це, ну, нічого майже. Зараз же навіть в слові 500 букву «і» не говорять. Просто 500 гривень. Чарте, дуже, дуже знецінили все. Зараз, по суті, 500 гривень – це що? Це 4 по 100, 2 по 50. Приймайте цю інформацію в будь-яких одиницях вимірювання. Дуже, дуже все подорожчало. Пси бачили, які дорогі? В цьому реченні пси – це не звертання. Без паніки. Пси дуже дорогі. Я чого вам це кажу, бо я капець хочу пса. Дуже хочу пса. Купити собі. І є дві об'єктивні причини, чого я хочу пса. Перше, це те, що пес – це супер. Хто проти? Ніхто. От. Пес – це супер. Друга причина – це те, що я вже написав пару приколів про пса. Але так, як я його не маю, я не можу його розказувати, ті приколи. І відповідно не можу виступати і не можу заробити на пса. Тому в мене є такий стартап. Щоб заробити на пса, я буду виступати на вечірках і авансом розказувати приколи про пса, ніби він в мене є. По суті, ну, пес сам на себе заробить гроші. Це працююча схема. Я так на дівчину заробив. Це все працююча схема. Отож, рубрика, про що би я жартував, якби в мене був пес. Добрий вечір, молодь. У мене є пес. Мальтіпу називається. Хто знає таку породу? Знаєте? Мальтіпу. Дуже класна собачка. Мальтіпу – це не наше слово. Воно в перекладі українською звучить як $2000. Дуже класний песик. Є один недолік. Це улюблений пес наркоманів. Тому що якщо перед назвою породи поставити букву «Ш», то це, виходить, не назва породи, а назва сервісу доставки настрою. Мальтіпу, хто не знає, це така маленька собачка, така як ведмедик маленька, знаєте. Я спеціально обирав собі такого песика, такого кудлатого, щоб якщо він десь попісяє або покакає, можна було ним зразу повитирати. Дуже зручно і практично.
Дуже класна собачка. Особливість її в тому, що в неї не шерсть, а волосся. І я живу з дівчиною, і для мене завжди залишається секретом, чиє з них забиває умивальник постійно. Не знаю. Приходиться його водити до грумера, стригти. І ми з ним дуже схожі з моїм песиком. Тому що... Так, в мене є пес? Давайте голосніше, бо щось не вірите, і вам не смішно. Так. В мене є пес? Є. Хто в мене є? В мене є. Пес. Супер, ви вже вірите. Бо навіть не помітили, що я сказав, що я це про себе говорив. Там не так мало бути, але... Коротше, в мене є пес, підсумували. Я маю пса, і коли ти живеш з дівчиною, то для неї завжди залишається секретом, хто обсикає штору. Правда, щоб це було максимально непальоно, приходиться пса ставити на табуретку. Або мені ставати на коліна. Я зразу спокутувати свій гріх. Кажуть люди, пса погано мати, бо треба рано вставати, ходити, гуляти. Нічого собі реп. Треба обід поставити потім. Бо рано вставати, ходити, гуляти. Давайте разом. Я кажу, пса погано мати, а ви? Давайте колективніше щось розібрати. Я розумію, що вже 15-й комік, але давайте. Кажуть люди, що пса погано мати, бо? Супер, готуйтесь трошки до стендапів. Що, скільки то ми маємо готуватися? Та, такі люди кажуть, але я взагалі з радістю встаю в 6 ранку, гуляю з псом. Гуляю з псом. І я себе мотивую тим, що одного дня, я найперше зустріну день, коли Україна розіб'є під Росію. Буде таке, правда? Да. Пес-те супер. Казали мені, не бери мальтіпу, не бери, бо вони погано дресируються. Ні. Я за рік часу надресирував, ходить на пеленку. Поставив пеленку, ходить. Лишається ще навчити його не стяти і не срати по хаті. А так то ходить взагалі без проблем. Друзі дивляться на мого пса і кажуть, блін, ми теж хочемо такого пса. Я кажу, пса треба мати відповідально. Ви мусите підготуватись. Заведіть спершу дітей. Бо є багато людей, які невідповідально ставляться до собак. Гуляють без намордника, без цього ошейника, без повідка. Знаєте, такі люди, коли ти дивишся, де людина з псом, і це видно, що це не людина взяла з собою пса погуляти, а пес взяв з собою людину. І то через те, що якщо він нікого не знайде, то тупо її зіжре. Вони ж такі, типа, він не кусається. Дивишся на пса, а в нього в очах пише «пиздить». Мам, то не я, то пес матюкається. Якщо що. І ти такий кажеш, добре, не встигаєш відійти, він же тебе на нозі. Там два варіанти. Він або кусає, або її трахає. Я... Дуже невідповідально ставляться до собак. Так не може бути. Мальтіпу не такі. Мальтіпу — це супер собачки. Просто їм, щоб вкусити тебе за ногу, треба з собою табуретку носити. Тому, товариство, якщо ви дивитесь це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, пошерте комусь. Може, у когось є зайвий мальтіпу? Я на дроті.